11:30 на студійному годиннику. Далі розповідаємо про найголовніше у студії Олена Данило. На станції Соснівка триває акція протесту. Учасники акції вимагають заборонити торгувати з Росією вугіллям. Біля вагонів вони встановили наметове містечко. За словами співорганізатора акції Семена Семенченка, акція є безстроковою. Її протестувальники розпочали 1 вересня, коли місцеві мешканці знайшли, як вони стверджують, російські вагони з вугіллям. Нагадаю, цієї суботи на станцію у Соснівці приїхали поліцейські і намагалися розблокувати залізничні колії. Як інформують у відділі комунікації Нацполіції Львівщини, поліцейські отримали заяву про те, що в селі Сілець на залізничній колії станції Соснівка невідомі люди блокують вагони, завантажені вугіллям. На місце події виїхали працівники поліції Львівщини. На законні вимоги поліцейських звільнити колії громадяни не реагували, а навпаки почали чинити фізичний спротив. Правоохоронці змушені були застосувати заходи поліцейського примусу, відбулися сутички, внаслідок яких були травмовані 9 поліцейських, 4 з них госпіталізовані. За цими фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Про це ми розповімо більше вже у наступних випусках новин. А у Брюховичах автобус насмерть збив пішохода. Про це повідомила працівниця відділу комунікації поліції Львівщини Іванна Кутнєв. Подія трапилась сьогодні близько 6:20 ранку. Зараз ви можете бачити фото з місця події. На сайті комунального підприємства АТП-1 заступник директора підприємства Олександр Струтинський повідомив, що водій автобуса не збивав чоловіка. Він вже лежав на дорозі, водій екстрено загальмував, тому чоловік опинився між колесами автобуса. Там зараз працюють правоохоронці, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У Львові також перевіряють інформацію про замінування військового госпіталю. Близько 8:15 працівники поліції отримали анонімне повідомлення про замінування медичного закладу, що на вулиці Личаківській у Львові. Про це повідомила працівниця відділу комунікації Нацполіції Львівщини Іванна Кутнєв. За її словами, правоохоронці та інші служби зараз обстежують приміщення та територію довкола. На час обстеження приміщення хворих перевозять із однієї частини лікарні в іншу. Як підтвердив кореспондентам Суспільного заступник начальника військового госпіталю по роботі з особовим складом Іван Держило, перевірка відбувається у військовому госпіталі. Учора у Львові закінчився 26-й букфорум. На ньому презентував свою книжку Олег Сенцов. Черга охочих потрапити на презентацію вибудувалась біля приміщення філармонії за півгодини до початку презентації. Через обмежену кількість місць не всі змогли потрапити. Олег Сенцов презентував книгу «Маркетер». Також на презентації розповів про історію написання цієї книги і поділився, що має плани завершити свій фільм під назвою «Носоріг». Цікаво почути історію, можливо, більше історію про те, які вкладені в оповіданнях Олега Сенцова. Можливо, будуть якісь конкретні розповіді про те, про перебування у в'язниці. Чи можу я сказати, що маркетер – це, по суті, продовження жизні? Що в житті, що в маркетері там немає. Що у житті, що у маркетері там немає ніякої вигадки, просто написано, як було. Зрозуміло, що це літературний стиль певний, це не документальний твір, але вони автобіографічні. Що стосується маркетера, і для того, щоб максимально від себе абстрагуватися, я писав від себе тодішнього. Я писав і замість займенника «я» – займенник «він». Ми не всі прочитали ще до кінця Олегові книжки, не до кінця зрозуміли його твори. І, ну, зараз дуже важливий такий період, коли йде подвійне знайомство. Мені б дуже хотілося, щоб всі прочитали «Маркетера» і на такі події приходили вже з якимись рефлексіями і, ну, запитаннями про творчість Олега. Як ти думаєш, чому нам от сьогодні, в цьому 2019 році, важливо повертатися в ті 90-ті і на них ще раз дивитися, да, уважніше і щось для себе з того часу от
по-інакшому зрозуміти і поглянути інакше? Я не знаю. У мене були думки, я написав і все. Ця презентація, вона була не так, як я собі очікувала. Я хотіла почути більше про якісь його особисті відчуття, про процес, як він це написав. Але мені неймовірно подобається почуття гумору в нього, і це врятувало цю презентацію. Найбільше, що от вразило, що особливо після розмови з моряками, що от він був 5 років, вони 9 місяців, але різниця от в очах, у всьому було дуже разюче. От в ньому було стільки життя і стільки місця, що взагалі не видавалося, що людина десь була в полоні 5 років. Я дуже Це рідка книга така. Це рідка книга. Зоряна, це я. І спасибі великі, що ви є. Іванка Дусько, Володимир Ставник. Новини на Суспільному. Львів. Також у межах форуму на площі перед пам'ятником Іванові Франку відбулася акція на підтримку в'язнів Кремля. Листи із заград – це мистецький марафон, до якого долучився звільнений політичний в'язень та український режисер Олег Сенцов, акторка Рима Зюбіна, правозахисник Мирослав Маринович, письменник Андрій Курков, журналістка Ольга Герасимюк та інші. Учасники акції читали листи заручників та їх родичів. За словами працівника Нацполіції Львівщини Назара Кричковського, який був на місці події, на акцію прийшло близько 150 людей. Одна людина не може зробити нічого, але усі разом ми можемо зробити дуже, дуже багато. Я сподіваюся, що ми всі зможемо вернути наших хлопці додому. Слава Україні! Зараз ситуація не змінилась, незважаючи на те, що ще є, вже є, точніше, люди, які повернулися до України. Зараз досі ще є також люди, які досі залишаються там, і вони потребують нашої підтримки і привернення уваги до ситуації, яка триває. Зараз ми маємо, за офіційними даними, 86 ув'язнених в Росії, і ще невідома кількість утримується в підвалах ЛНР, ДНР так званих, і це люди, які потребують нашої підтримки. Так що от тут зібралося більше людей, ніж в Києві, і я цим дуже пишаюся. Львів'яни Антон Дацько та Андрій Демчук у складі паралімпійської збірної України здобули золото з фехтування на візках на чемпіонаті світу. Про це повідомляють в управлінні фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації. Змагання тривають в Китаї, участь у них бере понад 200 спортсменів з 20 країн світу. Україну представляють 15 атлетів. А Павло Користольов, Володимир Пастернак та Олександра Петрєва стали бронзовими призерами у праві швидкострільний пістолет у складі збірної України на чемпіонаті Європи. У стрільбі з пістолету на 25 метрів Павло Користольов та Олена Костевич здобули срібло. І це останній матеріал на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 17:00. Я ж бажаю вам гарного дня.